Ось така красота, друзі. Гірська річка в Карпатах. Бачите? Маємо тут до продажу 1 гектар землі. Село Лебохора Славського ОТГ. 10 кілометрів до Славська. Через річку зроблений місток. І ось тут є гектар землі. ОЖВ. Світло в межах стандартного підключення. От по території метрів 100-150 омиває ділянку гірська річка. І пішла вверх ділянка. Частково помірний ухил, частково більш такий ухил. З крутезними краєвидами. Схід сонця. Друзі, неймовірна ділянка серед гір, де є тишина, де є свіже повітря, де є просто природа. Так що кому потрібно під бізнес чи для особистого проживання, реально крута ділянка, просто подивіться, неймовірно. Сусідів мінімум, кінець села. Під'їзд до ділянки в будь-яку пору року. Просто подивіться. Краєвиди на гори.